Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків. Секунду. Ну стреляйте, блядь! Стреляйте, сука! Прямо около нас. Алло, Тань, привет. Сади, что летит? Четвертый, на. А за ним може полетіти 5-й, 6-й, 7-й і так від 30 до 60 дронів. Військові оглядачі німецького видання Більд проаналізували останні атаки безпілотників на нафтопереробні підприємства Росії. Кажуть, Україна може запускати на Московію від 3 до 6 десятків дронів щодоби. Дальність польоту вже підтверджено наближається до 1000 кілометрів. Вот еще один тебя нахуй. Здрасте, приехали. Від початку 2024-го ворог отримав пекельну бавовну на щонайменше 12 НПЗ. І усі вони перебувають у так званій європейській частині Росії, якої вже досягають наші дрони-камікадзе. Ну там різні підприємства є за величиною. Потім, якщо ми говоримо про те, що відбувалось, скажімо, в цьому році, починаючи там з 3-ї декади січня і по нинішній час, то, власне, атакам піддаються ті заводи, які входять практично в першу десятку найбільших нафтопереробних заводів Росії, які переробляють десь, від 10 до 20 мільйонів тонн нафти на рік. Тобто це та перша десятка, я не буду їх повторювати, про них вже всі говорять. Тому так, це крупняк, такі жирні цілі. Сейчас как въебало, блядь, и прям вот загорелось перед нами, перед машинами. Вот мы все стоим, все, пи***ки, Рязанский завод въебали. Українські дрони опрацьовують російські об'єкти, російські повстанці і надалі тримають напругу на ворожому прикордонні. Бавовна у Білгороді не припиняється. В Легіоні Свобода Росії демонструють підірвані склади БК десь у Тьоткіно, що у Курській області. FPV-дрони та міномети очищують шлях від ворожих опорних пунктів. А бійці-чеченці, які обстоюють незалежність Республіки Ічкерія, спростовують заяви російської пропаганди та стверджувала, що взяти напередодні під контроль населений пункт Горьківський – це українська інформаційна операція. Що ж, тримайте нове відео. Село Горьковское. Сегодня 17 марта. Пришли на голосование Путина. Не можем найти урн бюллетеней. Все каким-то поспешным образом покинули Белгородскую область. Одна хромая корова и несколько собак. Поки ворог залишає населені пункти на власній території, на тимчасово окупованій землі у загарбників нові розваги. Вони перехоплюють відеосигнал від українських FPV і спостерігають, як українські дрони смажать їхні антени зв'язку та спостережні вежі. Туда. Сейчас пикировать будет. Дом. Вон антенну. В антенну. Снимаешь, Сань? Да. Снимай. В антенну заходит. Все, антенна ушла. Антенну. Десь дрони влітають у нерухомі об'єкти, десь залітають просто у російський бліндаж. Ух ты ж, бля! А десь знайомляться з ворожою технікою. Ну вот, оделись. Красивые. А? Как красавчик длинный. Нашим потомкам. Все будет хорошо. Все будет хорошо. Все будет очень хорошо. Олексій Пасак, 5 канал. 56 бойових зіткнень відбулося на фронті за добу, звітують у Генеральному штабі. Найбільше окупанти штурмували на Новопавлівському напрямку. Зо 2 десятки разів ворог намагався прорвати оборону наших військ неподалік Красногорівки та Георгіївки. Ворожі атаки українські захисники відбили також на Авдіївському та Лиманському відтинках фронту. Не вдалося загарбникам прорватися і біля Кліщіївки, Старомайорського та Роботиного. На Херсонському напрямку ЗСУ відбили 3 наступи росіян. Пробив дах, бетонні плити, перекриття, впав на сходи, але не розірвався.
У Кривому Розі минулої ночі уламки одного із російських ударних дронів «Камікадзе» впали на житловий 5-поверховий будинок. Лише дивом бойова частина «Шахеда» не вибухнула. Людей з будинку оперативно евакуювали, а бойову частину безпілотника вивезли та знешкодили сапери. Докладніше про ворожий обстріл Кривого Рогу у матеріалі наших кореспондентів. Був в квартирі, відбулося вибух і такий струс будинку. Під час нічної повітряної тривоги Валентин був у себе вдома, аж раптом 5-поверхівка наче підскочила від потужного удару. Миттєво вибіг із сусідами на подвір'я, щоб побачити, що трапилось. Вікна цілі, ото тільки дах, і то ж горіло зверху. На криші був пожар, сильно горіло. Нікого не постраждало, ніхто не постраждав, було задимлення велике. Прийшлось людей витягувати. Людина не розуміє, що таке в квартирі дим, внюхався і сидить, і приходилось за шиворот витягувати. А в родині пані Олени минула ніч може вважатися датою другого дня народження. В момент повітряної тривоги та падіння уламків «Шахеда» вона була в коридорі разом із сином. Потім жахливий гуркіт, займання та дим. Коли вийшли з оселі, очам не повірили. Просто перед дверима в 2 метрах лежала боєголовка, яка не розірвалась. Коли все почалося, дитина, він вже спав, я ще ні. Почала стрілянина. Я його хватаю, говорю: синок, в коридорі. Давай стоїмо в коридорі. Ми стоїмо в коридорі, я тут это гепнула. И просто я смотрю, у меня в глазок пожар на площадке. Мне кричат: у вас крыша горит. Я с балкона смотрю, горить крыша. Я дитину бігом одеваться и выскакиваем. И тут лежала боеголовка неразорванная. Нам просто повезло, що її не розірвало. На місце надзвичайної події одразу прибули всі екстрені служби. Людей з 6 під'їздів 5-поверхівки евакуювали на вулицю до сусіднього пункту незламності. Маломобільних жителів рятувальники виносили з помешкань. Піротехніки знешкодили та вивезли бойову частину «Шахеда». Вже за кілька годин люди змогли повернутися до своїх осель. Мешканці, які мешкають в цих будинках, майже 90% – це люди похилого віку. Були декілька лежачих, була бабуся з поганим слухом. Навіть прийшлося працівникам ДСНС зрізати декілька дверей, щоб, скажімо так, добратися до мешканців, тому що вони не чули, що трапилось. Від ранку в Кривому Розі дощить, тож комунальники затулили отвори в даху тарпауліном, щоб запобігти затіканню води всередину будинку. Вже далі планують перекрити це місце оцинкованим металом. Газова та електрична служби поновлять газо- та електропостачання після обстеження місця падіння уламків дрона. Слава Богу, бойова частина не вибухнула. Лише діра в криші, була пожежа. Головне, люди не постраждали. І я дякую нашим рятувальникам, комунальникам, які оперативно евакуювали людей, розмістили їх в пункті незламності. До кінця дня представники місцевої влади та керуючої компанії здійснюватимуть поквартирний обхід всіх мешканців для фіксації збитків, які спричинило падіння уламків ударного дрона «Камікадзе» типу «Шахед». І надалі люди отримують компенсацію. Олександр Фефілатів, Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Кривий Ріг, 5 канал. Кількість поранених внаслідок російського удару по Миколаєву зросла до 9 осіб. Про це повідомляє голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Напередодні російська армія обстріляла місто ракетами. Через повітряну атаку 1 людина загинула, серед травмованих 3 дітей. У місті є значні руйнування. Як Миколаїв оговтується після ракетної атаки, дивіться далі. Їздила в церковь, з церкви їхала. Та приїхала, таке состояние квартири, все побито. Пані Світлана – одна з тих, чий будинок був неподалік епіцентру удару. Жінка втішається тим, що в цей момент її не було вдома, бо оселя зазнала значних руйнувань. Окно в кімнаті большого упало, розбито на кухні, да, потолок, все повністю, двері, все пострадало, все везде валяється. Натомість її сусідку Тетяну ворожа атака захопила вдома. Миколаївчанка не приховує. Перші хвилини після обстрілу була в шоці. Таке місцеві переживають не вперше. Я тільки почула свист і завіхрення. Потім в двір полетіли ком'я грязі, камні, почало все сипатися. Ми дуже злякалися. Ви знаєте, як люди всі повибігали, не знають, що робити. Всі постраждали, буквально всі. Тут багато разів прилітало, якось нас обходило. Цього разу, звичайно, і криш немає, і вікон немає, і стель немає у людей, нічого немає. За попередніми даними, російська армія двічі вдарила по приватному сектору ракетами «Іскандер-М». За оновленою інформацією, кількість травмованих зросла
зросла до 9 осіб. 1 людина загинула. Також пошкоджений місцевий об'єкт інфраструктури. Хочу подякувати окремо патрульній поліції, яка оперативно, скажімо так, заблокувала рух після першого прольоту за 2 квартали, що унеможливило рух автомобілів по цій ділянці, бо ракета влучила біля дороги. Було б жертв більше, якщо патрульна не зупинила рух вчасно. Це був «Іскандерем», який вони туди завезли. Це ті ж самі установки, що били по Одесі днями. Атака по місту зачепила щонайменше 50 хат, 10 багатоквартирних будинків, а ще кілька приватних автівок. На місці від учора працюють комунальні служби. Працює комунальне підприємство «Пілот» з видачі ОСБ, плівки, тентів. Працюють газовики, там пошкоджена газова мережа і виводити вже кілька комунальних підприємств і парк, і ЕЛУ, для того, щоб наводити лад на території вже проїжджої частини і зеленої зони. Допомогти потерпілим миколаївцям також відгукнулися волонтери. Наводять лад і роздають будівельні матеріали. Я не живу тут, це моїх друзів. Тут проживають бабусі з дідусем, їм за 80 років. І сталася така подія, що такий епіцентр. І зараз допомагаємо хоча б на перший час закрити зруйноване помешкання. Бабусь з дідусем все в порядку. Наразі зараз їх будемо приділяти в общежиття, щоб вони перший час прожили. Ліквідація наслідків триває. Комунальники кажуть, планують завершити усі роботи в найкоротший термін. Олександр Матюшенко, Сергій Лесюк, Владислав Невідомський, Миколаївська область, 5 канал.